14 серпня відзначається медовий спас. Саме в цей день в Слов'янську відкрився ярмарок меду та продуктів бджільництва. 14-15 серпня на вулиці Шевченко виставлятимуть свою продукцію 9 бджолярів Слов'янська, Краматорська, Лозової та прилеглих районів. Є нові учасники. В прошлом году у нас участвовало 5 чоловік. В этом году 9. Правда, двоє ще не під'їхало, але вони сьогодні повинні під'їхати, і завтра теж вони. Тобто круг спілкування пчеловодів і народу міста Слов'янська розширяється. Цікавинка ярмарку – майстер-клас викачки меду. Сергій Дериземля демонстрував процес добування меду всім бажаючим. На ярмарку була обладнана палатка з медогонкою, показував весь процес зачищення рамки з медом, збирання корисного забрусу і в результаті добування меду з рамки. Проблеми були, навіть дуже великі проблеми. Особливо вони почалися в Дніпропетровській області, Херсонській, частина Харківської захватила, частина нашого району Слов'янського, поселок Ніколаївка, от ті там села, вірніше. Тоже захватил этот, в общем, негораст, как говорится. Ну, потравили, мягко говоря, наших пчел. Но мои пчелы этого не пережили, слава богу. Они находятся в Харьковской области, в селе Долгенькое. Моя пасека стационарная, она стоит на месте, я не кочую. На ярмарку зібралися бджолярі з багаторічним досвідом. Здебільшого це люди, які передають свої вміння дітям і онукам. Пасіку ми тримаємо в Олександрівському районі. Мед кожен раз по-разному полезен. Ну, там діабету від нього не буде, нічого, так що можна їсти і насолоджуватися сладким вкусом. Всі їдять, у мене і братик кушає, йому год і 8, і сестра 3 роки, і ми любимо. Мы сами из города Краматорска. Приехали сюда к вам в гости. Пасека у нас находится под Близнецами в Харьковской области. Проблемы с пчелами были. Нас лично, как бы, слава богу, не коснулось. На том районе пасека, где обрабатывали хорошим, ну, качественным гербицидом. Ну, а вообще меда, ну, маловато. В прошлом году был урожай побольше. Слов'янці охоче куштували мед и поспешали придбати щось для себе та родини. Вот пришла домой, поставила баночку и пришла за медом. А какой любите мед? Какой покупаете? Ой, я вообще цветочный люблю. А вообще весь люблю, чтобы он был натуральный. Вот весь натуральный действительно мед. Поэтому очень довольна. Ярмарок цей дводенний, тож зможете побачити всі продукти бджільництва ще 15 серпня. Зможете спробувати і придбати.